Сьогодні в місті Максим Кузьменко став досить відомою людиною. 16-річний студент залізничного училища в одну мить перетворився на героя і, сподіваємось, на взірець для багатьох містян. Адже цей скромний юнак врятував життя людині, яка провалилась під лід. Такі вчинки не повинні залишатися без уваги, в тому числі й влади, і не залишаються. Під час різдвяних свят Максима запросив для вручення подяки і цінного подарунка міський голова Володимир Москаленко. На щастя, що у нас не часто таке буває, що там приходиться спасати людей, але життя таке, що, бачиш, і такі бувають епізоди в нашому житті, що коли людина могла загинути, і ти проявив винахідливість, сміливість, порядність, відповідальність, те, що характерно для, взагалі для людей, особливо для молодих. Ми інколи говоримо про те, що молодь у нас така, що вона не так робить, і не все виходить, а бачите, перекреслюєш таке загальне враження, що у нас погана молодь. У нас якраз нормально, завдячуючи тобі. І от зараз ми будемо на тебе орієнтуватися. І наші молоді люди, не тільки молоді, взагалі населення нашого міста, повинно чітко орієнтуватися, що якщо така якась нервна ситуація, треба саме поступати так, як ти поступив. Я думаю, що вдячний тобі і та людина, яку ти спас, і його рідні. Офіційна зустріч перейшла в невимушену бесіду, в якій журналісти з'ясовували, чи міг би хлопець чинити по-іншому. Звідки навички рятування людей? Ну, я проходив в школі практику. Такої. Я в училищі займаюся самообороною. Тому і знаю, як спасати людей, допомагати, першу допомогу давати людям. Це що тебе спонукало, саме ти пішов спасати? Ну, пройти тебе юридично не то б не осудив би, тому що немає такого закону, що тебе осудити. Ну, ти це не зробив? Якось не по собі було. Потім на совісті це все було, що я не врятував людину, не помог, не подав допомогу. Слухай, ну ти себе взагалі героєм відчуваєш? Ні. Чому? Всі, от ми всі вважаємо, що ти герой. А чому ти себе не вважаєш героєм? Я не знаю. Зробив те, що мав зробити. Не. Просто помог. А мама що сказала? Взагалі вона сказала, більше ніколи в житті не сунься допомагати комусь, да? Десь так? Мама сказала, що зробив хорошу справу, щоб побільше таких робив. За дивним збігом обставин, син врятованого чоловіка – випускник того ж таки Казятинського училища залізничників. Максим каже, зустрічались, дякував. Дзвонив і сам потерпілий, пропонував винагороду. Та Максим відмовився. Каже, не гоже це. А от від новенького планшета від міської влади не відмовився. Коли ще подарунок з рук міського голови отримає? Ми ж впевнені, на таких людей, як Максим Кузьменко, очікує ще не одна нагорода в житті.